Для малозабезпечених дітей та дітей-переселенців і військових роздали наплічники зі шкільним приладдям та придбали одяг. Павло зустрічав російські війська на Луганщині, Тетяна була в цей час з маленькою донькою на Херсонщині. Чоловік та дружина разом стали на захист України. Тернополянин малює листівки з архітектурою рідного міста, щоб привернути увагу місцевих до її збереження. Портфелі та шкільне приладдя до нового навчального року роздають дітям військовослужбовців, малозабезпеченим тернополянам та переселенцям. Це акція «Шкільний портфелик», яку проводить благодійний фонд «Карітас». Валентин Дінора з багатодітної родини прийшов з братом і бабусею. Я задоволена подарунками, дякую. За словами директора «Карітас» Тернопіль Романа Загородного, цьогоріч роздали 500 портфелів. У «Карітасі» діє 4 дитячих проєкти. Керівниця одного з проєктів «Діти» Анетта Лиса каже, зібрали допомогу для малозабезпечених дітей та переселенців. Ось такий пакунок, в якому є канцелярське приладдя, це є такий пенал, ламастери, олівці, тут є пластилін, фарби. Донька загиблого військовослужбовця Юля Жук отримала портфель від благодійного проєкту «Мій тато – герой». Цього року вона йде до 2-го класу. Клас! Рожеве, ти хотіла? Супер! Тут неймовірні гарні зошити. Рожеві. Тут є пластилін. Олівці. Родинам, які беруть участь у проєкті «Мій тато – герой», допомагають також купити одяг для школи. Людмила Данилишин для свого 8-річного сина обрала нову спортивну кофту. Жінка розповідає, до благодійного проєкту доєдналась півроку тому. Її чоловік зник безвісти. Ми обираємо якийсь класний прикид, бо дітки люблять круто зараз одягатися. Юлія Слободян каже, розпочала допомагати родинам з початку повномасштабної війни. Тоді в її чоловіка загинув побратим, у якого залишився малий син. У проєкті «Мій тато – герой» більше 40 сімей, це ті, що загинули, ті, що в полоні або втратили кінцівки. Також у нас є сім'ї військових, які воюють і потребують допомоги. Ми також їм допомагаємо. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Де тато? Є тато? Це Павло, Тетяна та їхня донечка Мілана. Батьки дівчинки обоє в ЗСУ захищають Україну. Саме військова справа їх і познайомила у Коробці, де Тетяна навчалася у військовому ліцеї. За півроку до повномасштабної війни Тетяна підписала контракт із ЗСУ і була у місці базування частини на Херсонщині. Повномасштабне вторгнення я зустріла в окупованому. На окупованій Новій Каховці. Була окупована вже 24 лютого, в 2 години дня висів російський флаг на будинку культури. В окупації Тетяна була разом із однорічною Міланою. Павло в той час воював на Луганщині. Якраз Таня дзвонила мені, казала, що вже в них висить прапор, а я стою в Біловодську. Ми вже б'ємося з ними. Танкові бої йшли. Я їх прикривав, танки. З Граді, з піхоти. На другий день буквально ми вже виходили з нього, тому що нас в кольцо взяли. Коли ти сам розумієш, що вже ззаді тебе підпирають і спереді, і збоку, і ззаді, і ще плюс у них там, ти за них більше переживаєш, ніж за себе. Тетяна каже, з окупованої території їй вдалося виїхати через місяць. Перші дні, коли пробували виїжджати діти, бабусі та мами, все, машини просто розстрілювали. Вже як я виїхала, до мене дзвонить хазяйка, каже, приходили в твою хату і шукали. Доньку Тетяна завезла батькам на Тернопільщину, а сама поїхала до чоловіка на передову в 57-му бригаду. В той момент він був в районі Лисичанська. Як радіотелефоніст, то я з ним на позиції. Ми там в лісочку жили місяць, поки його не поранили. Це 25-го числа ми зробили, 5 днів до його поранення. 1 травня 22-річний офіцер отримав осколкове поранення, через це втратив ногу. Буквально я вистрелюю 20 снарядів зі 40 з машини, і я стріляю так, виходить, вліво, а прямо мені зразу вже летить. Вони висікли, де ми стоїмо, і зразу нам закинули.
метра два, напевно, заді мене снаряд впав. Павло показує прапор з побажаннями побратимів, який Тетяна привезла йому в лікарню. Далі реабілітація. Чоловік каже, пощастило потрапити на безкоштовне протезування в Америці. Коліно, і ця стопа, і ще одна стопа. Це, якщо без тої стопи, це виходить в районі 20 тисяч доларів. Спершу 21-річна Тетяна повернулася до служби. Разом із артилеристами воноювала на Бахмутському напрямку, а потім і Павло. Його освіта, знання, досвід стали в нагоді в штабі. Ці всі шеврони в більшості – це від того часу, як от ми повернулися назад на фронт. Доки мама з татом воює, маленька Мілана з бабусею і дідусем. Тетяна каже, на війні найбільше сумує за донькою. Вона такий, знаєте, промінчик. Мені дуже важко. Я розумію, що можливо буде таке, що вона мені дякую не скаже. На запитання, де беруть сили воювати, Павло відповів так. От приїхати от на 10 днів додому і вже не треба сили шукати. Ну, якщо не ми будемо стояти, то прийдеться їм потім ще стояти. А якось не особо хочеться, щоб твоя дочка там ще була. Оксана Максимлюк, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Ганна Осіна розповідає, виїхала з Маріуполя через повномасштабне вторгнення Росії. Зараз жінка із сім'єю проживає у Тернополі. Основна проблема – це житла і допомога в пошуку роботи. Наталія Тригуб з сином Артемом також переїхала з Маріуполя. Я не можу сказати, що у нас є якісь труднощі, тому що нам тут допомагають, у нас є все. Тобто квартиру нам дуже дякуємо, люди дали за комунальну послугу. Хотілося б, щоб в Тернополі було ще, як в Маріуполі. Що саме? Наш дім. В Україні діє програма «Єднання заради дії», яка допомагає переселенцям адаптуватися в нових громадах. За словами регіональної юристки програми Яни Совик, щомісяця отримують майже 200 звернень. Найчастіше переселенці шукають житло та роботу. Якщо раніше це була гуманітарна допомога, поселення тимчасове, то зараз люди більше шукають можливостей для працевлаштування, і люди шукають більше можливостей для тривалого поселення, можливо, придбання свого житла. На Тернопільщині проживає більше 75 тисяч переселенців, розповів заступник директора обласного департаменту соцзахисту населення Олег Воронка. Із загальної кількості ВПО понад, трохи більше, це 22 тисячі, це їх діти, майже 34 тисячі особи працездатного віку, 11,5 тисяч пенсіонерів, майже 3 тисячі осіб з інвалідністю. Зрозуміло, що найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб проживає в місті Тернопіль, це майже 29 тисяч, і в Тернопільському районі це майже 21 тисяча внутрішньо переміщених осіб. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Пройшло вже більше року із дня загибелі поліцейського роту особливого призначення Тернопіль Михайла Гудзя. Дружина військовослужбовця Ліна Гудзь каже, з квітня 2022 року Михайло ніс службу на одній із бойових позицій. Ніби й знаєш, що вже не вернеш, але все одно не хочеться в то вірити. І кожен день це одна думка тільки про то. Лягаєш спати з цією думкою, прокидаєшся на протязі дня, завжди одна і та сама думка. Підеш навіть на кладовище. Просто навіть не віриться, що він там. Як вдома, чекаєш, думаєш, ось зараз прийде. У 2021 році до роти поліції Тернопіль доєднався син Михайла Олег Гуць. Вони разом їздили у відрядження на Схід. У березні минулого року син та батько поїхали у зону бойових дій. Там 27 квітня 2022 року Михайло Гуць загинув внаслідок артилерійського обстрілу. У нього залишилося двоє синів. Є такі моменти, що все одно хочеться повернутися назад. Там, де служив разом з батьком, і бути там. Не встиг татові сказати, як люблю його, і яким він насправді для мене був. Таким сильним був, яким мужнім був, завжди давав мені поради, спокійним завжди був, я завжди хотів рівнятися на нього. У селі Петрики, де проживав Михайло, назвали вулицю його ім'ям. Пропозицію подали працівники головного управління Нацполіції в Тернопільській області до Великоберезовицької громади. Депутати підтримали її, каже голова громади Андрій Галайко. Коли розроблявся новий мікрорайон і присвоювалися нові найменування вулиць, ми прийняли рішення увіковічнити пам'ять Михайла Гудзя, Володимира Іванюка і Тараса Кравчука. Їхні вулиці будуть поруч. Анастасія Кисіль, Наталія Бончук, Суспільне новини, Тернопільщина.
Наша архітектура, вона є доволі цінною, збереглася хоч і невеличка кількість, але все-таки є в неї художня цінність, і її не спотворили, скажімо, якимись сучасними добудовами чи реконструкціями. От. Тому я зберігаю її на папері, щоб потім мати можливість, скажімо, згадувати її і показувати інших такою, якою вона зберіглась до наших днів. Захар за освітою дизайнер. Розповідає, почав малювати у дитинстві. Зараз пише архітектурні нариси. Над одним працює 15 хвилин. Шукаю якийсь класний ракурс, який мені там сподобається, чи якийсь просто хороший місце, де можна присісти, щоб помалювати. Починаю собі так уявляти, як я хочу це зобразити на папері. Я перше малюю контури різні, а вже потім малюю маркерами. Тут немає ніякої такої, типу, як стиль чи ще щось. Це скетчі, це такі швидкі нариси, передати основні якісь форми, основні якісь моменти, атмосферу. Хлопець написав скетчі з архітектурою зі Львова, Івано-Франківська та Чорткова. Каже, у творчому доробку малюнків з Тернополя найбільше. Якщо в загальному, типу, скільки я вже намалював архітектури Тернополя, то досить таки багато, не знаю, 50, напевно, десь скетчів, 50 малюнків. От. Захар показує архітектурний нарис наставної церкви. Бачимо, що основні якісь форми передані, тобто якісь об'єми, скажімо, тут дзвіниця трошки менша, ніж сама церква. Хлопець хоче зробити листівки з готових малюнків. Свої роботи виставляє в соцмережах, де люди в коментарях підтримують збереження пам'яток архітектури. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Виставку, присвячену 16-му окремому стрілецькому батальйону міста Тернопіль, відкрили в музеї національно-визвольної боротьби. Серед представлених експонатів – шеврони, коїни, відзнаки, а також державний прапор з підписами бійців. Про це розповідає організатор виставки, заступник директора музею з науково-дослідної роботи Сергій Волянюк. На манекені представлений однострій, зброя та спорядження, які 16-й батальйон використовував під час виконання бойових завдань. Тут представлений якраз фронтовий образ, зібраний образ вояка цього батальйону, і, зокрема, те, з чим хлопці вийшли на фронт. Це, зокрема, передавалося бронежилет, каска і засіб ураження, тобто зброя. Ця запальничка є так званим коїном, тобто пам'ятним знаком, розповідає Сергій. Каже, її разом з іншими експонатами для виставки передали бійці. На ній зображено вигравлене зображення тигра. Справа в тому, що осінню минулого року батальйон зайняв нові позиції і утворилася така позиція, яка називалася «Тигр». От. І для тих бійців, які впродовж кількох місяців обороняли цю позицію, між хлопцями пішла була домовленість придбати пам'ятний знак. Він зараз називається «Коїн». От. Відповідно, ця зажигалочка якраз символізує ті, хто її носить, символізує те, що вони були в нашому батальйоні і брали участь в обороні цієї позиції «Тигр». За словами Сергія, експозицію приурочили до Дня слави української зброї. На виставку прийшов Борис Волянюк. Чоловік розповідає, знає про цю дату. 31 серпня 1919 року було спільними зусиллями взято Київ. І ось проголошено це свято. А сьогодні бачимо, що 100 років пройшло, ворог один і той самий. І тому присвячена виставка одній із таких маленьких частин 16-му стрілецькому батальйону. Я вирішив подивитися, узнати трошки, що є сьогодні, які наші вояки, які наші здобутки, як воно. Оця історія мене зацікавила. За словами організатора виставки, 16-й окремий стрілецький батальйон є однією з перших частин, сформованих в Тернопільській області від початку повномасштабного вторгнення. Батальйон з 2022 року, як виїхав на схід, до сих пір не мав ні одної ротації. От. Це одна з небагатьох військових частин, яка постійно на передовій, постійно в першій бойовій лінії бойових зіткнення. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.